Калуш багатий на історичні архітектурні пам'ятки. Деякі з них добре відомі та зручно розташовані у центрі міста, деякі менш відомі, але не менш цікаві. Знайти те, що шукаєш, і зрозуміти, про що йде мова, тепер стало набагато простіше, розповідає головний спеціаліст із розвитку туризму управління економічного розвитку Віктор Павлів. Ми зараз будемо оцифровувати історичну спадщину міста Калуша. Це така є ініціатива міського голови, щоб зробити на сьогоднішній рік по програмі туристичній було передбачено кошти, які ми знайшли, то зараз було зроблено 9. Це планували 10, але вже не було коштів, бо кінець року, і на даний час ми виготовили 9. Наступний рік у нас знову передбачені кошти, ми будемо продовжувати встановлення таких QR-кодів цих на всіх історичних пам'ятках і також на стелах і пам'ятках, які є в місті Калуші, взагалі в Калузькій територіальній громаді. QR-код на кожній панелі дозволяє гостям міста і мешканцям отримати доступ через смартфон або планшет до опису того чи іншого історичного місця чи пам'ятки архітектури. Завдяки такому коду можна отримати більш детальну інформацію, рекомендацію щодо маршруту. Ми на сайті міської ради створили нову рубрику «Історична спадщина», і туди ми заносимо інформацію, яка є історична. І з чим дає цей код, тут є зашифрована вся інформація про ту чи іншу будівлю, на якій він буде висіти. Тобто, підійшовши смартфону, можна считати інформацію і більше детально прочитати про ту чи іншу споруду, а також про пам'ятник, який встановлений в Калузькій територіальній громаді. Таблички розроблені 2 розмірів, зазначає Віктор Павлів. Для будівель А4 формату з назвою об'єкту та QR-кодом. А на пам'ятники і стели, оскільки вони менші за розміром, встановлюють лише QR-код. На даний час вже встановлено 2 QR-кода на стелі розстріляних студентів і на пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Ці таблички, які вже на будівлі, які ми передбачили на будівлю, встановлені на в'язниці меморіальна в'язниця, перша школа, концертний зал. І сьогодні ми достановлюємо це якраз районний будинок культури, стара промислова ратуша і дзвоноливарня. За словами посадовця, на деяких об'єктах з розміщенням QR-кодів виникли певні труднощі. Я хочу, щоб вони були доступні. Тобто, якщо закрита споруда, то не підійшовши, можна сканувати, не заходивши на подвір'я тої чи іншої приміщення. От ви побачите коло костелу, це біля брами входу, і вчора ми теж біля брами встановили коло церкви Михаїла. Тобто, якщо вечором закрито, хтось мандрує по Калушу, вечором може собі считати QR-код. Далі ми хочемо оцифровувати звук, відео, все, наповнювати ще більше цю інформацію на цю сторінку, і куди зашито цей QR-код. Подібні ініціативи допомагають людям краще вивчати те місто, в якому вони живуть, а також істотно полегшують життя туристам, які отримують цікаву інформацію про міські пам'ятки, зазначають представники влади Калузької територіальної громади. Вони переконані, саме QR-коди допоможуть об'єднати 2 світи, які існують в одному просторі, але в різному часі. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини, телеканал СІТІВІ.